записи. Судове засідання Святошинського районного суду міста Києва оголошується відкритим. Проводиться судовий розгляд кримінального провадження відносно Пінчука Олександра Сергійовича та Каденка Максима Віталійовича, які обвинувачуються у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 15 пункту 1, 12 частини 2 статті 115 пункту 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд оголошує дане кримінальне провадження, буде розглядати Святошинський районний суд міста Києва у складі колегії суддів, головуючи суддя Бандура, суддю Жмуть, особисто заочуючи секретаря Хворячко. Сторони кримінального провадження, прокурор у нас буде. Лівочка Вікторія Лавріківна, лівого групи. Захисники у нас будуть. Адвокат Сахнюк, по суті, в інтересах КДН. Є Сахнюк і захисник. Романюк, в інтересах Романюк. Захисник у нас брав попередній Мелешко, брав. Де будете брати участь? Да, участь. Інтереси, чиї будете захищати? Пінчука. Пінчука. Ви подавали заяву про те, що ви хотіли ознайомитись з матеріалом. Так, ознайомитись з матеріалом. Ознайомитись. Є ваша заява про те, що ви маєте нами брати участь в кримінальному провадженні. Щодо захисника Мелешка, він буде брати участь? Ви будете інтересні? Так. Да. Зрозуміло. Ви укладені угоду? Так. Угода укладена, так, не запризначена. Зрозуміло. Прошу сідати вас. У нас сторона потерпілої є у нас? Хто є? Ковецька Оксана Борисівна. Є, так. Ковецька Оксана Борисівна. Так. Да. Сідайте, прошу вас. Суд наголошує на тому, що в дане судове засідання також у нас не з'явилися обвинувачені, не доставлені в судове засідання обвинувачені у нас Пінчук Олександр Сергійович та Каденко Максим Віталійович. Яка думка учасників кримінального провадження щодо розгляду даного кримінального провадження? Шановний суд, вважаю, що без обвинувачених не можна розглядати, тому прошу відповісти. Дякую. Потерпіла особа. Ваша думка? Я підтримую. Підтримую прокурора. Будь ласка, захисник є? Неможливо. Так само можливо. Неможливо. Вислухавши думку учасників кримінального провадження, суд ухвалив відкласти розгляд кримінального провадження в зв'язку з наявною і недоставкою судове засідання обвинувачених. І на сьогоднішній число вислухали судове засідання, визначає дату наступного судового засідання на 31 березня вівторок на 12 годину 45 хвилин. Я розбажу вашу честь. Так само. Чому, яка причина? Засідання вже сідало на судах. Тобто ви не зможете взяти участь у даному? Після обіду. Після обіду є ще. Після обіду? На 17.15. Є можливість, так? Значить, на 31 ми тоді відмічаємо, на 31 березня вівторок на 17 годину 15 хвилин. Це Пожилянський. За цією ж самою адресою, зал судовиці номер 5, суд ухвалив відкласти дане кримінальне провадження для суду з недоставки судового засідання обвинувачення.